Заквітчаний ранок, вид на Орів та Муза вечірня. Це картини Ігоря Гавришкевича. Саме з відкриття цієї виставки і розпочинається візит Лариси Івшиної до Острозької академії. Ці дві непересічні події – відкриття виставки Ігоря Гавришкевича і приїзд головного редактора газети «День» – зібрали в Острозькій академії чимало гостей. Острозька академія співпрацює з Ларисою Івшиною вже багато років. І знаючи її вподобання в сфері образотворчого мистецтва, я 100% знав, що техніка написання картин Ігорем Гавришкевичем сподобається для Лариси Івшин. Колеги художника та гості насолодились свіжим поглядом на старі речі, які Ігор Гавришкевич втілив у своїх полотнах. Окрім численних компліментів в адресу художника, гості відмітили і важливість цієї події. Невелике щире вітання від Галичини до Волині. Це так, якби ми повертаємося в минулі часи Галицько-Волинського князівства, а часом і кажуть Волинського. Лариса Івшина отримала від художника подарунок – одну із картин. Одразу після виставки редактор вже традиційно зустрілася зі студентами. Говорили про книжкові новинки від газети «День» та ситуацію в країні. Особливу увагу приділили розвитку кафедри журналістики і відродженню Острозького інтелектуального клубу. Все це потрібно, але якщо ви націлені на журналістику, то вам потрібно спілкуватися з тими інститутами, університетами, де є інші сильні так само кафедри журналістики. По-перше, ви будете всі разом вже в змагальному процесі. Не одино, відособлено, щось тобі видобувати. Ви будете бачити і порівнювати. Острозький клуб саме це і культивує інтелектуальне спілкування. Наталія Середюк, Андрій Малюський, інформаційна служба Острозької академії.